Вітаємо садівників та городників! Сьогодні ми поговоримо про всім відомого шкідника яблуні – яблуневу плодожерку. На дворі буяє весна, закінчилось цвітіння зимових сортів яблуні, і цей період вважається часом масового льоту метеликів яблуневої плодожерки і відкладання нею яєць. Потрібно готуватися до боротьби з цією злісною комахою-шкідником. Відродження гусениці із яєць співпадає з періодом цвітіння акації білої. І цей період вважають найкращим для проведення оприскування. Гусениці яблуневої плодожерки пошкоджують плоди так, що вони не тільки втрачають свій товарний вигляд, але й обсипаються завчасно, так і не дозрівши. До того ж, метелики яблуневої плодожерки є переносниками різних вірусів і бактерій, які є збудниками різних плодових хвороб. Варто пам'ятати, що саме вчасний комплекс заходів до потрапляння гусениці в плід дозволить захистити ваш садок. Ось так виглядають пошкоджені яблуневою плодожеркою плоди. Гусениці вгризаються в м'якуш, прогризають звивистий хід до насіннєвої камери, там живляться насінням, заплітаючи вхідний отвір павутиною. Після того вони переходять у другий, а іноді у третій плід. Для боротьби із яблуневою плодожеркою ми радимо використовувати препарат Rowanto Vernal. Із розрахунку 2 мл препарату на 10 літрів води для оприскування 3-8 дерев. Нагадуємо, що оприскування слід проводити у травні, приблизно під час цвітіння акації білої. Це час масового виходу гусениць із яєць. Як приготувати робочий розчин? Для цього ми беремо оприскувач, наповнюємо його приблизно наполовину водою і переходимо до приготування маточного розчину. Для цього нам потрібен 1 літр води, упаковка Rowanto Vernal 2 мл, розрізаємо упаковку. Виливаємо вміст пакета у нашу тару. Вимиваємо залишки препарату з пакета. Виливаємо у тару з маточним розчином. І ретельно перемішуємо. Виливаємо маточний розчин в оприскувач. Наповнюємо оприскувач до кінця водою. Виймаємо лійку, закриваємо. І наш робочий розчин готовий до використання. Зараз ми проводимо оприскування проти першого покоління яблуневої плодожерки. За літо розвивається декілька поколінь плодожерки, тому проводять 4-5 оприскувань з інтервалом 12-14 днів, використовуючи по черзі Rowanto Vernal, Rowanto Profi та Rowanto Maxi. Оприскування в саду слід проводити в тиху, безвітряну погоду, в ранішні або вечірні години, при нормі витрати робочої рідини 10 літрів на 3-8 дерев в залежності від віку дерева. Усі роботи слід проводити з дотриманням вимог техніки безпеки. Не проводьте оприскування без індивідуальних засобів захисту. Все дерево оприскуємо рівномірно. Найкращий результат отримують при чергуванні препаратів. Але якщо такої можливості немає, то використовуйте один із вищевказаних інсектицидів. Пам'ятайте, обов'язково дотримуйтесь регламентів по застосуванню препаратів, вказаних в інструкції. Проводячи обробки проти яблуневої плодожерки, ми одночасно боремося із іншими шкідниками саду протягом вегетації, такими як попелиці, трипси, листовійки, мінуючі молі та інші. А я дякую вам за перегляд. Вирощуйте і захищайте рослини разом із нами!